Цей зимовий плід літнього кольору – відмінний засіб для підняття настрою, позбавлення від застуди та авітамінозу. Хурма збереже серце здоровим, а фігуру – стрункою. Батьківщиною хурми вважають Китай, а всесвітню популярність вона отримала приблизно в середині 19 століття. Сьогодні її вирощують в різних куточках нашої планети. Як і будь-який корисний продукт, хурма отримала безліч красивих назв – слива богів, сонячний плід, серцева ягода. До речі, хурма є саме ягодою, а не фруктом. У більшості людей хурма асоціюється з відчуттям в'язкості у роті. Це властиво недостиглій хурмі, яку завозять в наші магазини, щоб зберегти привабливий товарний вигляд. В'яже хурма в результаті наявності в ній таміну, зміст якого помітно зменшується в процесі дозрівання. Стигла хурма не в'яже в роті. У складі хурми міститься велика кількість бета-каротину, а також вітаміну А. Ця ягода також покращує моторику травної системи завдяки клітковині і пектину, тому дуже корисна при запорах. А ось зелена хурма виробляє зворотній ефект. Завдяки вмісту магнію хурма знижує ймовірність виникнення каменів у нирках. Вітаміни В2 і Е, яких теж чимало в помаранчевому плоді, поліпшують зір. Варто відзначити також, що саме завдяки високому наявності м'якоті плодів йоду, їх вживання благотворно впливає на роботу щитовидної залози. Хурма – смачний засіб від депресії. Але не варто вживати цей фрукт хворим з цукровим діабетом, так як у складі плодів багато цукру. Хурма не буде корисною при захворюваннях нирок і сечового міхура на стадії загострення. Вона здатна викликати часте сечопускання. Крім того, цей фрукт не поєднується з молоком, що також слід враховувати при виборі раціону на день. При покупці хурми важливо знати, як правильно вибирати і зберігати її. Інакше її терпкий смак не викличе нічого, крім розчарування. Купувати слід тільки абсолютно стиглі плоди. Тільки тоді їх м'якоть буде дуже смачною і соковитою. Зрілість хурми можна визначити за яскраво-помаранчевого кольору плоду і коричневого кольору листочків. Зрілі плоди є досить м'якими, а плоди, на яких є чорні крапки і плями, вже просто починають псуватися. Зберігати хурму слід дуже дбайливо. Потрібно намагатися не пошкодити оболонку плодів. Найкраще хурма зберігається в замороженому вигляді. Термін такого зберігання не повинен перевищувати півроку. Заморозка також допоможе позбавити плоди від терпкості. Такого ж ефекту можна домогтися, помістивши хурму на 12 хвилин у теплу воду. Отож, харчуйтесь правильно і будьте здорові!